Малий та середній бізнес може долучатись до тестування програмного реєстратору розрахункових операцій. Тестова версія вже доступна для всіх суб'єктів господарювання. Безкоштовний фіскальний додаток розміщено на сайті Державна податкова служба України. Це перш за все програмне рішення, яке встановлюється на відповідний пристрій і фіскальна функція якого забезпечується шляхом взаємодії з фіскальним сервером контролюючого органу. Програмний реєстратор розрахункових операцій може бути встановлений на відповідний пристрій, смартфон, планшет, комп'ютер або будь-який гаджет, який має операційну систему та підключення до інтернету. Наразі є три етапи впровадження програмного реєстратору розрахункових операцій. Перший стартує 1 серпня 2020 року. Після установки програмного рішення на відповідний пристрій, програмний реєстратор підлягає обов'язковій реєстрації. Реєстрація програмного реєстратора розрахункових операцій здійснюється на підставі заяви форми 1-ПРРО. Яка заповняється в електронній формі та подається на фіскальний сервер шляхом єдиного вікна подання електронної звітності або електронного кабінету. Фіскальний сервер автоматично обробляє таку заяву і за результатами обробки або реєструє програмний реєстратор, або відмовляє в його реєстрації. При реєстрації програмних реєстраторів кожному реєстратору присвоюється фіскальний номер, який є унікальним числовим значенням порядкового номеру в реєстрі програмних реєстраторів.